Джеки Чан для безликих и живчан. Это Кубис Такачан, Жингер ты Удмурт Кырджан, Чип Чирган Яке Марджан, пицца Яке перепечь. Что мы будем делать, Джан? Мы сегодня будем жечь Кылшарыш, one, two, three, мы лычкой дыш. Одык кунилють квать, будем сегодня зажигать. Будем сегодня зажигать. Мон Макдональдс це пирі, мапона остобирі. До того калик тачак, Моневел Ксюша Собчак, Моневел Жан-Клод Ван Дам, Окшори Піяс Богдан, Джастін Бібер, Моневел. Ми нам вайнус very well. Нуко, кошта тиш, мон городиш. Так мон пічі пургалась, дуж я ратиш щукач, ми нам туш чірс. Дєтя бура, Брітні Спірс, Монтоне я ратишко, ула пала вачкішко. Джонні Деп, Кузі Байкотьку улеп, Меданолу оздавстеп, Тапічі пургінський реп, Тапічі пургінський кил, Мончилка Велкіс Кіч, Фері Тейл, вижи кил, йо, motherfucking біч. Та Удмурт, саундтрек, юрти минем ештерек, юрти минем килдишін, Мон Удмурт хіп-хоп машин, хіп-хоп машин, хіп-хоп машин. Мон Удмурт гірпори мон, йоу, эшес камон, йоу, шудо улон, йоу, валамон. Это был удмуртский кач, шулдер битер шлач, ача-ча-ча-ча-ча-чач, базым тау very much.